Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавлять електроінструменти, запрошую в відкриту групу Viber. До вашої уваги я хочу розповісти про нівеліри трьохплоскосні «Зелений промінь», які постачаються торговою маркою Shijing. Ви думаєте, що вас не можна здивувати, а мене Shijing дивує своїм асортиментом і своїми нівелірами. Зараз я детально про них розповім. До вашої уваги. Модель стара, яка доволі давно вже випускається і постачається, це 7359. Модель, яка також вже була на ринку, і ви її, напевно, знаєте, це 7859. І модель, яка зовсім нова, зовсім нова, ця модель називається Е801. Зараз я про них детально розповім, їхні відмінності, і що вони собою уявляють. Я відправив їх в сервісний центр, який гарантує і калібрує, тому роздивились їх, розібрали, тому якесь уявлення вже є. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія напала на мою країну, Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили мою землю. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не продавайте нічого росіянам і не купляйте нічого у росіян. Взагалі, якщо бачите росіянина, вказуєте йому напрям за руським кораблем. Тепер більш детальніше. Звісно, починаємо з кейсів. З кейсів, в яких вони постачаються. Як ви бачите, всі кейси різні за своїми розмірами і конструкцією. Дивина та й тільки. Це ж треба, щоб вони використовували різні кейси. Звісно, самий простенький, який використовується на присосках, ось така конструкція. Всі решта мають з'єднання уже за допомогою таких штирків. Вони більш довговічніше. Так, це щось. Тепер починаємо з комплектації. Комплектація у всіх різна. Таке уявлення, що вони всі розроблені і вироблені на різних заводах. У традиційного 7359 в консультації ось така тринога тільки є. Є окуляри зелені, вони на 30% десь можна побачити більше. Ось такий перехідничок, який дозволить вам закручувати і ставити кут. Зарядний пристрій, відповідно, є. Пульт керування і все, що тут є. Але більше, в принципі, нічого і не треба. Слідуючий є 801 оновлений, це зовсім новий. Тут сам нівелір, два акумулятора до нього, бачите, два акумулятора. Є отакий мікроліфт. Є універсальне кріплення, яке можна ставити на магніти. Ми детальніше далі. Є зарядний пристрій. Ось тут традиційно перехіднички самі купляємо. Є пульт керування і є та площадка, яку треба кріпити на стіну або де ви там хочете. І є 7859, в нього вже один акумулятор, сама тушка, зарядний пристрій, є блок керування дистанційний, універсальне кріплення ось такої конструкції, детальніше ми подивимося. Так само, куди кріпити до стіни є. І мікроліфт. І, звісно, інструкція, китайською мовою. Тому вчіть китайську. Я так розумію, що скоро все буде Китай. Так, тепер почнемо з самого головного. Що саме головне в нівелірі? Це сама тушка. Тушка традиційна 7359, вона найважча, як на мене.
Слідуюче йде. Тут класично зверху виходить промінь, один збоку і один спереду. Тушка у Е801 уже знизу промінь стоїть. Вона краще для робіт по підлозі. Це для робіт по стелі краще. Ну, але в принципі можна і там використовувати. І тушка 7859, так само, як і Е801, получається один діод знизу, один спереду, один збоку. Ось так, в принципі, це розібралося. Тепер розбираємося з акумуляторами. Так, тут у нас два стандартних акумулятори, які можна міняти, докупати на 3,7 вольта. Ємність у кожного 2600 мікроампер годин. Це величезна ємність. Так, у цього акумулятора акумулятори вставляються, їх два. Вони ось так вставляються. У них 3,7 вольта, 3,7 вольта, ємність 3000 мікроампер. Але він один, там їх два на таку ємність. І ще один. Тут такий, як в болгарках, як в віброприсосках, 12-вольтовий на 1500 мікроампер годин. Потужніший акумулятор, я впевнений, що його вистачить надовго. Вставляємо. Так, ми бачите, що ми вставили всі включення. Тут також кругом по-різному. Таке уявлення, що це три заводи. Дивіться. Тут включається ось таким рычажком. Тут цей рычажок, але трошки зекономлений, більш хліпкий. А тут зовсім по-інакшому включається. Тут такий рычажок, який треба повертати. Ось вони всі включилися і всі світять горизонт. Ми потім їх будемо порівняти, як вони працюють. Це вже слідуючий етап. Зараз поки я вам розповім про, як тут іде керування. Керування на 7359 класично, зверху видно. Можна зробити одну вертикаль, можна дві вертикалі. Це керування горизонталю. Зараз все включено. Ми можемо все потихеньку виключити. Якщо у нас, наприклад, горить вертикаль, ми включаємо це кнопочка для того, щоб включився, щоб він працював з дистанційним приймачем, для того, щоб вловити цей промінь. Тут все просто і зрозуміло. Так само можна керувати за допомогою пульта. Можна включати різні проміні. Так само включати роботу з приймачем. Так само фіксується, ми хилитаємо, не хилитається. Бачите, тут нічого не хилитається, нічого не рухається. Слідуючий. Е801, новий. Так, що у нас? У нас включається... тут уже сенсорні кнопочки, як ви бачите. До них треба ось не нажимати, а тільки ми касаємося. Так, що у нас? Тут одна, друга вертикаль і обидві. А це горизонталь включена та виключена. Ну, це і краще, і в той же час незручно якось ці сенсорні. Але я думаю, що ви звикнете. Так, є пульт, яким також можна керувати. Включення, виключення. Дуже все просто. Тут є така цікавинка, подивіться. Ось приймач, кнопка приймача. Якщо ви включаєте, включається приймач в одному режимі. А це, я так розумію, інший тип приймачів, які можуть працювати з цим типу, як розумію, як в DeWalt. У нього також мерехкотить отак. Тому по приймачам не розбирався, але сподіваюся, що в зв'язку з що тут дві позиції працювати з приймачом, що він буде краще працювати, ніж його попередня модель. Так, тепер ми блокуємо. І також нічого не рухається. Слідуючий у нас, так, тут уже фізичні кнопки, бачите, їх треба натискати. Фізично, так як і в першій моделі. Приймач.
Приймач, працює приймач, бачите, трошки слабше промінь. І так само працює ось такий мерехкотіння режим для, я так розумію, для деяких приймачів. Так, фіксуємо, пробуємо хилитати. Нічого ніде не хилитається, я впевнений, що він витримає навантаження. Так, тепер по естетиці. Найбільше резини знаходиться в традиційному нівелірі. У нього тут дві методи підключення штатива або універсальних кріплень. В новому тут є резиночка, що дуже зручно, він доволі міцно стоїть. Але тільки можна ось таку маленьку різьбу сюди закручувати. Так, в цій моделі і резинки немає, і одну різьбу можна закручувати. Так, ви бачите, що в нових моделях кріплення зверху. Чому зверху? Щоб універсальне кріплення кріпилось зверху, щоб ви могли мінімально, щоб він стояв на підлозі, щоб десь вирівнювати стяжку або проводити інші роботи. Я перед цим казав, що я їх відправляв на сервіс. Так ось, сервіс відповів, що вони всі калібруються, всі окремо калібруються, кожна призма. Вони всі можна міняти окремо оці хрусталики, оці призми. Тому вони ремонтопридатні. Гарантія на них 1 рік, користуйтеся. Звісно, майстер-сервісник сказав, що оці моделі, вони трошки вже спрощені по порівнянню з традиційною. Традиційна модель, воно там все якось, по його думці, надійніше зроблено. Але і нові моделі, звісно, вони стали дешевше, але також мають місце на існування, вони якісно зроблені. Ще хочу відповісти таке чуть-чуть. Подивіться, ось стара модель. Ось бачите, вон там хрусталик стоїть, призма стоїть, яка розсіює. І подивіться, яка призма в нового. Ви бачите, в нових ці призми, вони менше за розміром. Ви чітко бачите, що в старому призма приблизно по об'єму в 3 рази більше, ніж в нових. Чи це гарно, чи це погано, я вам розповім. Це моя особиста думка. Але це буде тоді, коли ми будемо порівнювати, як вони працюють. І ми це зробимо з вами. А зараз ми з вами далі пішли, а що ж постачається в комплекті. Так, в комплекті ось такий, виходить, до 73,59 така триножка. Дуже шикарна штука, яка можна налаштувати горизонт в ній. І коли ви тоді будете крутити, бачите, тут є мікро таке кручення, ви можете виставити, щоб вона світила куди вам треба. Оці рычажки відповідають до виставлення її за горизонтом. Весь механізм, як на мене, тяжкий, надійний і, як на мене, він якісно зроблений. Ніяких люфтів тут немає. Хоч не часто користуються такими триножками, але вона мені подобається, як вона зроблена. Дуже якісно. Тим більше, бачите, сюди можна вкрутити штатив, і вона буде виконувати свою роботу на штативі, якщо у штативу у вас немає калібрування такого. Слідуюче. Е801. Тут уже застосоване універсальне кріплення. Універсальне кріплення, зараз ви побачите, воно надягається ось так. І щоб його привести в роботу, воно не має швидкого переміщення, ця модель. І щоб привести його до роботи, треба його ось так довго крутити. Все ж показати треба. Потім ми його одягаємо. Так, одягається наступним чином. Одягли і закручуємо. Дуже просто, але нікуди не дінеться цей час на це. Так, ми його закрутили повністю, все, воно застопорилося. Тепер, щоб ми повертали його по всьому,
Тобто ми вирівняли. Що воно робить? Оця частина відповідає, що воно віддаляється. Ця частина відповідає за горизонт. В принципі, тут більш нічого немає, крім такого, тут дуже швидке таке прокручення. Якщо ви тримаєте, ви можете прокручувати цей нівелір, обертати навколо своєї осі. Але воно дуже грубе, воно дуже швидко працює. По порівнянню, наприклад, тут, бачите, якщо ви крутите, воно єлі-єлі рухається. А в вашому випадку, якщо промінь у вас за 20 метрів, чим менше воно рухається, тим краще налаштувати. Крім того, мені не подобається, що тут швидкого переміщення немає. Оце треба постійно крутити. Але подобається, що воно працює по всій довжині. Тепер по люфтам. Ну, як на мене, люфти тут дикі. Ну, просто неймовірні. Звісно, коли воно висить, в общем, люфти є. Люфти є, хотілося б, щоб їх було менше, як в треножці, але вони є. Слідуюча модель. Ось ще одна спроба. Так, тут є. Що тут є? Тут є швидке переміщення. Бачите, їх можна швидко переміщувати по різьбі. Не там так відкручувати. Тут вона одягається ось таким дивним чином, от такими зажимами, одягається на нівелір і фіксується. Унікальне рішення. Унікальне рішення. Так, слідуюче, що ми далі бачимо? Тепер вона може крутитися, але крутиться не повністю вокруг своєї осі, а крутиться на якихось 30 градусів. Ви бачите, в одну сторону ми прокрутили, і в другу ми прокрутили приблизно на 30 градусів. Звісно, його можна перемістити за допомогою ось цих кріплень на будь-який кут. І тому теоретично воно має місце на існування. Добре, що тут зробили ось такий рівень, тому що коли ви його крутите, оцей рівень, він вам допоможе, щоб він показував у всіх напрямках правильно. Але в неякісному виконанні цього кріплення цей рівень не має ніякого значення. Дивіться, люфти просто неймовірні. Тобто, ну, тут треба взагалі так розробляти таку техніку, щоб ось такі були люфти. Причому вони у всі сторони. Куди не покрутиш, воно кругом люфтить. Ну, да. Ну, немає у мене слів. Пояснюю, чому немає слів. Дивіться, це рівень Боша. Тут взагалі немає люфтів, ніде, ніяких. Це їхній флагман. Це у них, скажімо так, молодше кріплення універсальне. Але також немає люфтів. Як можна зробити цей механізм на такому точному приладі, щоб воно так люфтило? Ну, понятно, в приміщенні, можливо, вітра немає, нічого немає. Але все рівно люфтів таких не має бути. Це ми поняли. Так, тепер по... бачите, тут стоять магніти. Стоять магніти кругом в такій техніці. І також і на бошовському універсальному кріпленню. Тепер спробуємо. Ось пофарбована поверхня. Опа! А воно пливе. Ха. Так. Спробуємо слідуючий. Опа! Воно не пливе, воно міцне, але все ж таки якось воно так прикріплюється, що дуже небезпечно, щоб не впав. І, понятно, коли ви прийти в бошовський, то вам тяжко його відірвати. Ладно, там пофарбована поверхня, можливо, там дуже тоненька поверхня. Ось американський ящик з-під патронів від наших хлопців. Бачите, тут воно вже не пливе. Тобто треба з силою його вести. Так, слідуюче. Оба. От, тут уже більш надійно, але ж бачите, як він хилитається. Так, тут магніт бажає кращого.
Ну, понятно, якщо ви прикріпите бошевський прилад, то його тяжко відірвати до такої поверхні. Я так розумію, що цей ящик тут більше заліза. Ого. О, от таке має бути кріплення, щоб воно не впало. Це саме головне. Так, ну, але ж воно призначено кріпитися до таких поверхонь. І... Ой. А воно навіть на цих поверхнях пливе. Я так розумію, вони отак спеціально зробили, щоб було отак, і щоб воно фіксувалося на ось цьому загогуліні. Але ж мені боязно, що воно відірветься. Хоча вона доволі міцно стоїть. Ну, в общем, є така штука. І для цієї моделі також є ось таке кріплення із такої загогуліни. Тепер я розумію, для чого оця торець. Щоб воно нікуди у вас не поплило донизу. Воно зараз більш-менш тримається. О, розібралися. Так, зрозуміло, що універсальне кріплення, воно є, але одночасно його і нема. Так, ліфтик. Ліфтик – це добра справа, але я навіть не знаю, для чого його застосовувати. І сама конструкція, коли буде стояти на ліфту, вона буде, можливо, впаде. Тому, але він є. Давайте відкрутимо, подивимося, на яку він висоту піднімає. Він піднімає приблизно сантиметрів на 7. Я так розумію, тут такий самий ліфтик, також на 7 сантиметрів піднімає. Так, зарядні пристрої, вони приблизно однакові, що їх дивитися. Зараз переходимо до променю. Подивимося, а як же світять, які ж промені у цих нівелірів. Тепер я хочу включити і перевірити, як він працює. Всі три. Традиційно 7359. І зовсім новий включився. І включається той, що вже якийсь час є на ринку. Як ми бачимо, промені яскраві, і в нових вони трошки тонкіші. На такій невеличкій відстані таке уявлення, що вони тонкіші. Давайте тепер перевіримо, подивимося, як вони працюють. Там колись був дефект, що вони працюють нерівномірно на всі сторони. Бачите, задня сторона також яскрава. Всі сторони, в принципі, яскраві. Немає у мене претензій на всі сторони по яскравості. Давайте перевернемо новий. Яскраво. Яскраво. В принципі, також немає ніяких похибок. Вони яскраві всі сторони. Давайте традиційний повернемо. Так. Ну, я на зір не бачу, щоб у них були якісь перепади яскравості, колись вони були досить ярко виражені. Але традиційні, які раніше постачаються, трошки ширше на такій відстані промінь. І, як на мене, менше чуть-чуть яскравість. Давайте включимо вертикально. Вертикальні. Включили вертикальні. От коли ми включили вертикальні, ви точно, ще раз, я так розумію, бачите, що тут промінь трошки ширше в традиційному, на невеличкій відстані. Але вони всі яскраві. Як на мене, яскравість у них на всі сторони приблизно однакова. Це вже, я так розумію, трошки треба було поправити, бо рівень неправильний. Яскравість приблизно однакова. Зараз ми перевіримо на їхню точність, на калібровку і на те, як вони світять на 7 метрів. Ну, що дозволяє моє приміщення. Я спеціально їх перевіряю перед тим, як відправляти. Я всі нівеліри перевіряю по калібровці. Якщо мені не подобається, якщо вона більше, ніж 2 мм на 10 метрів, я її просто не відправляю вам. Традиційно, як я їх перевіряю? У мене рівна площадка, що має чіткий горизонт. На них я поставив 3 нівеліра.
Це традиційний, а ці два нового зразка. І дивлюсь на 7 метрах по меточкам, кручу і дивлюсь, як вони себе ведуть. Вони всі показали достойні результати. Всі приблизно похибка не більша, ніж 1 мм на 10 метрів. Дивіться, зверху, виходить, це у нас традиційний. Як не дивно, я вам казав, що у нього хрусталик трошки більше. І у нього на відстані з 7 метрів промінь тонкіший на всі сторони. А ось уже на нових промінь чуть-чуть ширше. Бачите, чуть-чуть. Буквально, якщо тут приблизно 1,5 мм, то тут десь більш біля 2 мм, але він ширше. Як ви бачите, яскравість приблизно однакова на такій відстані, видно ж? Тому робіть ви висновки, який вам нівелір треба. Вони всі адекватні, вони всі мають гарантію, вони всі офіційно постачаються, але не в нівелірах справа. Справа в чому? Якщо ви працюєте, заробляєте гроші, якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Для чого вам зброя, якщо тут будуть хазяйнувати росіяни? Треба вигнати цю російську нечість з нашої країни. Слава Україні!